Якісне ліжко – це запорука гарного дитячого сну. Отож, на цю деталь дитячого інтер'єру потрібно звернути особливу увагу. Вибір дитячого ліжка для дитини – завдання відповідальне. Ліжко повинне не тільки виглядати естетично, але й стати комфортним місцем для відпочинку малюка. Дитяче ліжко – це не той предмет меблів, на якому можна заощадити сімейний бюджет. Тому вибирайте якісні вироби. Спальне місце не повинно бути дуже просторим, оскільки спати в такому ліжку незатишно. Дитячі меблі мають стандартну довжину 180-196 см, але це занадто велике ліжко для трирічного малюка. Залежить від розміру кімнати і від бажання самого чоловіка, який хоче приобрести, наприклад, якусь там кровать, якого розміру. Для дітей від 2 до 5 років краще вибирати ліжечка меншого розміру. 140 на 70 см, 150 на 80 см і 160 на 80 см. Врахуйте, що довжина спального місця повинна бути на 20 см більше зросту дитини. Наприклад, лакофарбні матеріали, якими покрита поверхня ліжечка, не повинні бути токсичними і містити формальдегід. Для дитячих ліжок підходить тільки лак на водній основі. Звертайте увагу на надійність кріплень, адже діти люблять на ліжку не тільки спати, а й стрибати, як на батуті. З метою безпеки краще купувати вироби з болтовими з'єднаннями, посиленими металевими куточками. Важливим критерієм вибору дитячого ліжка – відсутність гострих кутів і виступаючих країв, якими можна поранитись. Перед покупкою дитячих меблів перевірте документацію, сертифікати якості та безпеки виробу. Крім того, продавець повинен надати вам гарантійні зобов'язання на пропонований предмет меблів.